Наукова робота – це невід'ємний елемент викладацької діяльності, тому часто це хороша нагода для освоєння нових методик навчання студентської молоді. А ще це можливість реалізувати себе як науковий діяч. Хорошою традицією для Карпатського інституту підприємництва Університету Україна, що в місті Хвуст, є проведення наукових конференцій. Так, 25 та 26 травня на базі цього вищого навчального закладу відбулася вже 21-ша всеукраїнська науково-практична конференція. На стінах Карпатського інституту підприємництва розпочала роботу 21-ша всеукраїнська науково-практична викладацька конференція на тему «Актуальні питання економічних, суспільних, правових та гуманітарних наук і їх інформаційне забезпечення». Наша науково-практична конференція запланована на 2 дні. Сьогодні саме проходить пленарне засідання, завтра буде проходити робота 2 секцій. До участі сьогоднішнього пленарного засідання заплановано заслухати 9 доповідей, з них це є 6 доповідей викладачів науково-педагогічного складу і 3 доповіді студентів. Метою, звичайно, нашого зібрання – це в першу чергу є обмін думками, обмін досвідом, наукові дискусії, що в цілому дає розвиток науки. І сьогоднішня актуальна тема актуальна, яка є щодо розвитку гуманітарних наук, є, звичайно, важливою для вищої освіти. Карпатський інститут підприємництва традиційно проводить науково-практичні конференції, тобто щорічно в квітні місяці проводимо студентську науково-практичну конференцію, у травні місяці викладацьку науково-практичну конференцію. Хочеться наголосити, що на сьогоднішню нашу науково-практичну конференцію приїхали гості з Києва, Львова, Рівного, Ужгорода, Мукачева, Берегова і інших міст України. Хочеться також наголосити, що в закладах вищої освіти, тобто в інститутах, в університетах, як студенти, так і науково-педагогічні працівники повинні займатися наукою. Це і написання курсових робіт, дипломних робіт, дисертацій, монографій і так далі. Актуальні питання економічних, суспільних, правових та гуманітарних наук і їх інформаційне забезпечення. Саме так звучала основна тема науково-практичної конференції, в якій взяли участь викладачі, науковці з різних вищих навчальних закладів Закарпаття, представники Хуського центру вторинної правової допомоги та студентська молодь. Сьогодні в нас такий захід трошки унікальний, тому що ми покликали сьогодні вперше в якості учасників і студентів наших закладів. Тому сьогодні вони слухають нас, ми оцінюємо їх і так само слухаємо, і один в одного вчимося чомусь новому і чомусь цікавому. Так, сьогодні в нас багато є запрошених гостей, сьогодні в нас є безпосередньо практики, які прийшли поділитися своїм безпосереднім досвідом. Тому я думаю, що це буде цікаво і захоплююче для всіх. Я дуже радий, що ми маємо в цьому році можливість провести реальну конференцію, бо в минулому році теж була запланована конференція, навіть були зібрані матеріали, вийшов збірник, але, на жаль, ми наочно не могли провести, вийшов тільки онлайн. Тому є певний прогрес, як в житті суспільства, що ми відходимо від тої біди, яка запанувала світу. Відносно науки. Ну, наука – це є, я не буду повторювати свідомих істин, без неї ми нікуди не дінемося. Не було би науки, ми б їздили, напевно, би, далі би на фірах, так літаємо на космічних літаках. Скоро на Марсі будуть. Для викладача це є дуже важливо, бо викладач має поєднати в собі багато рис. Але навіть класики, що вимагається вимоги міністерські, це є педагогічна майстерність, це є наукова майстерність, так? Значить, і це вміння працювати студентом, виховувати їх. Тобто він поєднує в собі 3 такі фактори – вихователя, науковця і педагога. Як зауважила під час свого виступу керівник Карпатського інституту підприємництва Вікторія Чопей, наукова робота та наукова діяльність викладачів часто стає новими платформами донесення навчального матеріалу до студентства. А це, в свою чергу, і є шляхом розвитку вищої освіти.